Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Czurylowicz і дуже рада, що можу провести наступну годину з вами. Українці по цілому світі минулого тижня вшановували пам'ять померших в Голодоморі 32-33 років. З приводу відзначень Голодомору Науково-освітній центр вивчення Голодомору зорганізував серію цікавих доповідей при університетах Канади, які розглядали різні аспекти трагедії Голодомору. Відомий історик професор Андрія Граціозі прочитав в Торонті цікаву доповідь, в якій розглядає Сталіна комунізм і як він використовував голод як засіб для винищення народу. Українська громада у Бурлінтоні кожного року вшановує пам'ять Голодомору, і сьогодні покажемо минулорічне відзначення. Спілка українських студентів при університеті Western також підготовили виставку в пам'ять жертв Голодомору. Торонський відділ організації Україно-Канади запросили всю громаду на доповідь Валентини Курилів, яка є головою комітету навчання про Голодомор. Тим часом газета української громади Великого Ванкуверу «Український Ванкувер» повідомляє, що ліберальний провінційний уряд Крісті Кларк провінції Бритиш-Колумбії відмовився підтримати і визнати приватний закон про Голодомор, але видав лише спізнену прокламацію. Сьогодні в передачі «Очима культури» доктор Марко Роберстех розповість про славетного українського науковця Дмитра Чижевського. У своїй сторінці «Stay Ukrainian, my friends» Рон Когут розкаже про проєкт оцифровки і збереження великого складу книжок в бібліотеці УНО в Торонті. Після перерви – перегляд новин з України. Бойовики на Сході можуть активізуватися ще на двох напрямках. Існує ймовірність і прямого вторгнення з території Російської Федерації. Як кажуть у РНБО, наступ росіян можливий у напрямку селища Нижня Вільхова на Луганщині. Терористи можуть вдарити по станиці Луганській та Лисичанську. Є загроза оточення українських підрозділів під Дебальцевим. Командування сил антитерористичної операції вживає адекватних заходів для нейтралізації цих загроз. Росія продовжує пряму підтримку терористів. Через неконтрольований кордон з боку Росії увійшли ще дві колони військової техніки. Йдеться про 40 вантажівок. Це тентовані КАМАЗи з військовими та боєприпасами. Більше половини з них тягнули на причепах артилерійські установки. Саме з артилерії терористи обстріляли Куйбишевський район Донецька. Там фактично повністю зруйновані приватні будинки на вулиці Великоновасилківській. Усього за добу бойовики з десяток разів обстріляли житлові квартали. Скільки людей загинуло, інформація уточнюється. Від вибухів, розрухи та загибелі жителі Донбасу рятуються на безпечних територіях. За останню добу зафіксовано рекордну кількість вимушених переселенців – майже 6 тисяч. Це в 11 разів більше, ніж у середньому за день. На окупованій території залишаються понад 1 мільйон пенсіонерів. За нашими оцінками, на територіях, які контролюються російськими терористами, залишилось близько 1,2 мільйона пенсіонерів, з яких отримують пенсію на інших територіях уже 600 тисяч. Тому в гуманітарній катастрофі, яка насувається на Донецьк і Луганськ, винен тільки Кремль. Командувач НАТО в Європі не виключає постачання до України зброї з Альянсу. Американський генерал Філіп Брідлав зустрівся з президентом України, прем'єром, міністром оборони і головою РНБО. Відзначивши, що НАТО і надалі буде допомагати державі протистояти російській агресії, а двері Альянсу залишаються для Києва відчиненими, Брідлав наголосив, 2 десятки візитів натівських посадовців до України найближчим часом почнуть давати плоди. Вони могли захищати батьківщину. Вони могли розбудовувати Україну. Їх діти могли творити культуру. Їх онуки могли перемагати. Їх правнуки могли навчатися разом з вами. Україна могла бути іншою. З ними. Мільйонами вбитих голодом у 32-33 роках.
Українці по цілому світі минулого тижня вшановували пам'ять померших в Голодоморі 32-33 років. щедрому українському чорноземі вмирали у страшних муках мільйони людей. Цей геноцид був намаганням знищити саму душу народу, привести її до повного духовного рабства. We remember the Holodomor genocide of 10 million Ukrainian people. This tragic historical event was totally preventable if those we knew would have spoken out. Silence, deliberate, conscious silence while millions die from hunger and pain and agony. May this be a very painful lesson of history for us and for future generations. We are gathered here today to commemorate in tandem with Ukraine the Holodomor, a very solemn occasion in our Ukrainian and world history. In the very granary of Europe, one of the most fertile places in the world, became a scene of mass murder by starvation. Sadly, socialist fellow travelers in the West, including journalists like the infamous Walter Duranty, who were too sophisticated and balanced to raise questions about the communist system, aided in the cover-up of the Holodomor, a cover-up that continued for decades. Today, more people are aware of the events than ever before, thanks to the efforts of people like you, and thanks especially to the brave and endless testimony of the survivors. The lies keep coming out of Kremlin. The evil monsters that I will refer to, and the events are Lenin and the famine of 1921 to 23, Stalin and the Holodomor, and of course our current one, Putin, and his current invasion of Ukraine. My babunya, my grandmother, was a survivor of the Holodomor. And I remember, and she lost 3 of her brothers to the Soviet regime. And I remember her saying to me once that she hoped that her brothers they would not only be remembered, but they would be honored. And she said that honoring isn't just remembering people, that it is learning the mistakes of the past, and it's taking the steps to make sure they don't happen again. And one of the keys to furthering the understanding of Ukraine's valued place in the global community is through education. And I know that members of this community have been working with our government to have the Holodomor made a mandatory part of the high school curriculum in Ontario. I am pleased to note that very soon, every child in Ontario will learn about the Holodomor. Today, Ukraine and its people are being forced once again to defend their dignity and fundamental human rights. Let us pay tribute to the victims of the famine, genocide in Ukraine, while remembering the reality of the aggressor of the Ukrainian people face now. Вивчення таких трагедій, як Голодомор,
розуміння молодим поколінням речей, які трапилися в історії України, в історії світу, і усвідомлення того, що повторення цієї трагедії не можна допустити, воно допоможе зрозуміти, чому сьогодні ми боремося не тільки за нашу територіальну суверенність, нашу незалежність, але й за Європу, за світ, за порядок і демократію. Вічна пам'ять всім тим, які не вижили. Українська громада у Бурлінтоні кожного року вшановує пам'ять Голодомору. І сьогодні покажемо минулорічне відзначення. We all unite in sorrow as we pay our respects to the millions of victims of the Holodomor, famine, genocide. Survivors of the Holodomor, whom we would like to acknowledge at this time and offer our most sincere respects. He was from Donbass. He lived through the famine as a young man. So from him, I heard stories of what Stalin did. I knew as a little girl that Stalin deliberately starved to death 10 million Ukrainians, and that the New York Times deliberately covered this up. My grandfather told me stories of walking down the street in Donbass and seeing a woman on the side of the road and her infant child pawing at her body, trying to wake her up. He had to stop his older brother Ivan from eating the ground because Ivan was hallucinating that he was seeing food. And of course there were the stories of the body collectors who would go door to door like they were collecting garbage and saying, "Do you have anybody for us today?" And it was very often that the parents would lie and say, "No, nobody," because they wanted to hold on to the bodies of their dead children just a little longer. Every house, every church basement, every community center should have a box in the corner called Holodomor Project. And that will be our way of saying, "Я не забуду." I will never forget. In some small measure, your presence here has done its part in raising awareness of the tragedy that was the Holodomor. Спілка українських студентів при університеті Western також підготовили виставку в пам'ять жертв Голодомору. Асоціація українських студентів в університеті Вестерн є однією з найбільших студентських асоціацій в Онтаріо і налічує 48 членів. До екзекутивного комітету клубу входить президент Галина Політика, Елізабет Кобилецька, Б'янка Сераго, Алекс Прокопчук, Роберт Гуд, Андрій Катюха, Дмитро Сегал, Яків Голуб, Марія Нікіточкін і Діана Степчук, віце-президент клубу. Сьогодні ми пам'ятаємо жертв Голодомору 1932 до 1933 року. Ми є студенти з Western університету, і ми зорганізували виставку для наших студентів. Кожного листопада під час тижня вшанування жертв Голодомору студентський клуб влаштовує дисплей у вестибюлі громадського центру університету для того, щоб поширювати інформацію про цей геноцид для ширшої публіки, поза українською громадою.
і для того, щоб світ дізнався про страшні злочини радянської системи проти України та її нації. Кожного року ми запрошуємо українців, що живуть в Лондоні, і ця виставка є дуже важлива для нас. Додатково, студентський клуб організував інформативну виставку у тому самому центрі з метою поглибленої подачі інформації про Голодомор для тих відвідувачів, які мали багато запитань і хотіли дізнатися більше про події 30-х років. Також цього року ми вирішили роздавати чорні стрічки в пам'ять про всіх тих, що вмерли з голоду. У цю неділю ми також їдемо до Української церкви на службу за жертв Голодомору. Тим часом газета української громади Великого Ванкуверу «Український Ванкувер» повідомляє, що ліберальний провінційний уряд Крісті Кларк провінції Бритиш Колумбії відмовився підтримати і визнати приватний закон про Голодомор, але видав лише спізнену прокламацію. Mr. Bruce Ralston, thank you very much for sponsoring this Holodomor bill at the British Columbia Parliament. Tell us what you think happened, why your bill did not go through. Okay, well, thanks very much for the invitation to come on the program. What I did in the British Columbia legislature was introduced a bill to commemorate Holodomor. I've done the same thing in 2009. I'm a member of the opposition, so we have that right. But the bill can only go so far unless the government agrees. I asked the Premier if she would support the bill, and what she did was write back to me in a letter in which she said that she was not going to support it because there was already a federal act commemorating Holodomor in place. Now, as you know, and as your listeners and viewers will know, Alberta, Saskatchewan, Manitoba, Ontario, and Quebec all have provincial acts which commemorate Holodomor, and indeed, in the Alberta legislature, there's an annual ceremony in the legislative precinct. So I don't regard that as a very satisfactory explanation, but that's the one that she's provided for not supporting my bill. Пане Мирослав Петрів, звертаємося до вас як президента, голову Ванкуверського відділу Конгресу українців Канади. Скажіть нам, будь ласка, в чому тут проблема пані Крісті Кларк, вашого прем'єра? Прем'єр не хоче того закону чомусь. Між іншими, після того закликали до кімнати консула пана Гуцуляка, і йому вручили лист, досить навіть неграмотний, написаний якимсь штубаком, що не будуть визнавати Дня пам'яті, бо вже таке є зроблене на федеральному рівні, і ніби не треба то дублювати. Хоч 5 інших провінцій розуміють канадську конституцію досить інакше, і теж є прецедент в Британській Колумбії, де визнано День пам'яті Голокосту, але День пам'яті Голодомору не хочуть визнати. На місце того сказали, що подадуть прокламацію чи оголошення, яке досить спізнено прийшло до громади. Фактично ніхто не бачив його аж після дня відмічення Голодомору, 23-го. Перший раз ми побачили це оголошення. Так що попросту знехтували українською громадою тут у Британській Колумбії. І попросту дуже так слабо до того поставилися, хоч поодинокі члени, і то обох партій, всіх партій тут підтримували, але саме бюро прем'єра не підтримує того закону. What I think the opportunity is here in British Columbia is for those who support the bill and are concerned about it to continue to write the Premier and also to meet with their MLAs, particularly MLAs on the government side, and persuade them that this is a good idea. It's an important, significant event in the history of Ukraine and of the world, and it's something that we should learn from, and by recognizing it, we increase the chances that that kind of conduct, that kind of horror will not occur again. Yep, thank you very much.
Торонський відділ Організації Україно-Канади запросили всю громаду на доповідь Валентини Курилів, яка є головою комітету навчання про Голодомор. A year ago, the Ukrainians began completing what 81 years ago was started. The tragedy that Holodomor didn't end in 1933. It continued, and it continued right up until last year's events began on November 21st. So today we remember them, and we remember all people who gave their life for freedom and democracy in Ukraine and in Europe. For her work, Mrs. Kurelev received the Queen Elizabeth II Diamond Jubilee Award and Taras Shevchenko Medal for Education in 2003. Please welcome Pani Kurelev. Ми всі знаємо, це була так звана війна, проголошена Сталіном і його уряду проти українського селянства та народу. Хоч були жертви і в Росії, і в Казахстані, ніде не було національне питання у центрі дій комуністичного уряду, як в Україні та на Кубані. This is the first time in 5 years that a united Ukraine is actually commemorating the Holodomor with its new government, as mentioned with President Poroshenko. As we remember the millions of innocent men, women, and children who were starved to death, let us also not forget the survivors and their children who too lived through the trauma that they witnessed. It is their eyewitness accounts that kept the Holodomor alive for us to this day. I truly believe that the memory of past injustices, of years of oppression, of which the attempted destruction of the Ukrainian population during the Holodomor is paramount, influenced the activities that took place on the Maidan, beginning on this very day on November the 21st in 2013, and are continuing with the undeclared war Ukraine is fighting with Russia. У 1932-33 роках під час Голодомору загинули мільйони українців. Це геноцид. Це небачений злочин у світовій історії. Ми не забули. Ми пам'ятаємо. З приводу відзначень Голодомору науково-освітній центр вивчання Голодомору зорганізував серію цікавих доповідей при університетах Канади, які розглядали різні аспекти трагедії Голодомору. Відомий історик професор Андреа Граціозі прочитав в Торонті цікаву доповідь, в якій розглядає Сталіна комунізм і як він використовував голод як засіб для винищення народу. It was last year the consortium that we call RAC, for its acronym, held its first major conference, and that was a conference on the 80th anniversary of the Holodomor. And if we fall in this modernization model, I think we completely erase this, and this is very wrong. Also because in order to, I repeat, in order to modernize, there is not equal collectivization. Collectivization you make because you want to produce something new and different, not the normal capitalist development. The false premise was, of course, that collectivization was going to raise productivity, which was, of course, we have been said that we have to speak about famines, not famine. This is very crucial. It's crucial also in China, even though in a very different way. And the reasons are, I was impressed by the article that for me it was Nicolau that brought it to my attention, which shows certain similarities, for example, the concentration of famine in China to in grain-producing region, and all in regions where there were good transport facilities, because if the states want to take something, they need railroad, basically. Even workers were losing 75% of their income and real wages, so it's not a great privilege. Just I'm not dying of hunger. So it's not that this regime were pro-workers. We should never, I think, mix some things. In fact, the factories, they were starving in 32. They were not dying, maybe,
or maybe they were dying in small cities, as Nicolas said. But certainly they were not enjoying life. So again, the idea these regimes were defending the workers, they were not defending anything. They were using planning to save the people they thought were more important to them or were less dangerous. Another similarity that really strikes is how successful both regimes were in producing an official life. The fact that in 33, 34, Herriot, the French leader, could go to Ukraine and say that in Ukraine everything was fine. And Mitterrand could go to China and say in China there is no famine in 61. In the swotki of LGPU, it's also quite clear that by the end, even of, well, 1920s, before the collectivization, they just didn't have any weapons. Well, it was a totally different situation from that of a civil war, so. I think it would be useful not only to do what the panelists have done, which is to compare the famines in the Soviet Union and the famines in communist China, but also to take a moment to set these famines in the larger context of the history of famine. So this is the second day of what has been a very rich and interesting conference for us, for the Holodomor Research and Education Consortium. This has been a great learning experience by including study of the famines in Kazakhstan and China. We are as well adding today some discussion of North Korea, and indeed in our earlier discussions we saw that maybe even Ethiopia and other communist-controlled countries should have been discussed. There is this very famous 1952 discussion between Stalin and the delegation of the Ukrainian Communist Party, and the Ukrainian Communist Party Politburo delegation went to Stalin to tell him that the procurement were good in Ukraine. Then Stalin tells them, this is very interesting because you know the history of mankind knows many tragic cases in which entire nations died out because of lack of bread and were thus cancelled from history. This is Stalin speaking with the Ukrainian Politburo in 52. I think it's not to say that he's telling them what he had done, but in a way it is. That is, I've been using hunger not to destroy forever the objective elements, because of course Stalin knew that this was impossible. But he had imposed another recombination of those elements, which is Soviet Ukraine, taming the original project. And, you know, he was able this way to dominate the course of Ukrainian events for many decades. Fortunately, you know, since there is history, nation building started again, took other forms, the diaspora played a role, the development in Russia and the Soviet Union played another role. So it's not that history was over with this. History is never over. This is very good. History continues. So, but he certainly was able this way to impose his recasting of nation. From 1930 on, you have the growing of these contradictions I was telling you about. First, you have peasants that resist, not so much physically because the village had no arms whatsoever in 1930. The arms have been combed away in the 20s. But still you have a big opposition of the villages to collectivization, you have a drop in productivity, you have peasants that are calling collectivization second serfdom in all the Oketur documents, so they are not accepting this, they don't like this, and they make it very clear. You have growing difficulties in getting grain, in exporting and thus in importing things. You have a growing crisis, economic crisis. Очима культури.
У романі «Зоряна мантія» майстер літературного постмодернізму Мілорад Павич описав анекдот з історії німецького університету в Гайдельберзі. Як то знаменитий професор, росіянин Чижевський, у ресторані крізь вікно бачив диявола. Завжди бачив його крізь це саме вікно і показував колегам, але вони диявола ніколи не бачили. Ось так Дмитро Чижевський, один з найвидатніших славістів свого часу, потрапив теж до класики світової літератури. Та самозрозуміло, у Павича є фактична помилка. Росіянином Чижевський не був. Дарма, що був одним з провідних знавців російської літератури. І він сам усе життя підкреслював своє українське походження. В революційному Києві 17-го року, коли був членом Центральної Ради, у міжвоєнній Празі, де належав до елітарного гуртка структуралістів, але більшість часу присвячував українським темам. У Гарварді, де писав класичну історію української літератури. І нарешті в Гайдельберзі, де продовжував студії Григорія Сковороди. Його праці про культуру українського бароко в багато чому досі залишаються неперевершеними. Та й в російській літературі його особливо цікавили творці з пограниччя культур, такі як Микола Гоголь. Нащадок дворянського роду з Південної України. Після революції Чижевський виїхав до Німеччини, де був студентом світових знаменитостей Карла Ясперса, Едмунда Гусерля, Мартіна Гайдегера. А з часом став чи не найвідомішим українцем не лише серед славістів, а в гуманітарних науках загалом. А коло його зацікавлень було надзвичайно широким. Від літератури і мовознавства до філософії – українських, російських, німецьких, чеських. Та й до астрономії, бо і в цій ділянці він написав наукові тексти. Автори біографічних праць вибачаються, що в довгих есеях не можуть обговорити усіх важливих досягнень цього блискучого інтелектуала. То що й казати про мою коротку передачу. Тому я оповім лише про одне. Про те, що Чижевський був першим видатним дослідником української філософії. Був автором глибоких монографій про Григорія Сковороду, досліджень філософських поглядів Миколи Гоголя і Пантелеймона Куліша. Але найцікавішими для нашої розмови є видані у Празі 29-го року нариси з історії філософії на Україні. Недавно перевидані в Україні смолоскипом у 4-томнику вибраних творів Чижевського. Це була перша серйозна спроба систематизації і осмислення розвитку філософії в Україні. Причому на тлі роздумів про її унікально український національний характер. Чижевський почав книжку від виважено обережних спроб обговорити дуже складне для наукового визначення поняття національного характеру українців. На його думку, вдача народу знаходить вираження насамперед у 3 сферах. В народній творчості і звичаях, у характері найбільш яскравих епох в національній історії і, нарешті, у творах та діяльності найвидатніших представників народу. І застерігаючи, що жодна з цих ділянок належно не досліджена, Чижевський усе-таки називає деякі риси українців помітні в цих сферах. Це емоціоналізм, чутливість і ліризм. Це естетизм у ставленні до життя. Це індивідуалізм і прагнення до свободи в різних розуміннях цього слова. Це також певний внутрішній неспокій. І всі ці риси мають в українців як позитивні, так і негативні аспекти і наслідки. На думку Чижевського, наша національна вдача сформувалася насамперед під впливом природи України, домінантною формою якої він вважає степ. А також у найяскравіших епохах нашої історії – княжій добі і часах козацького бароко. Але його студія зосереджена на осмисленні творів провідних наших філософів, у яких він знаходить чимало спільних ідей. І так, спершу в Григорія Сковороди, а пізніше у Пантелеймона Куліша знаходимо чітко виражені ідеї, які сьогодні ми назвали б екологічними. Замість шукати одного правдивого для всіх способу і сенсу життя, вони пропагують потребу різноманітності світоглядів і життєвих настанов. Так як природа
потребою для екосистеми різних форм і організмів, так і людство досягає багатства і гармонії при співіснуванні самобутніх народів та індивідуально неповторних людських особистостей. То хіба дивно в світлі цієї традиції, що засновником сучасної науки екології і винахідником концепції біосфери теж був українець, перший президент Української академії наук Володимир Вернадський. Крім того, за Чижевським, по суті, всі класики української філософії тяжили до ідеалістичного, але не абстрактного світогляду, вважаючи основним і найважливішим засобом для пізнавання світу не наші фізичні чуття і навіть не наш раціональний розум, а щось неспівмірно глибше, що називали серцем. Ні, це не серце як фізичний орган і навіть не в розумінні емоцій чи інтуїції. Це серце як символ позараціональних і позасвідомих глибин особистості, в яких людина знаходить точку доторку до вимірів божественної природи. На відміну від інших культур модерної Європи, майже всі класики української філософської думки – Сковорода, Гоголь, Куліш, Памфіл Юркевич – були, по суті, філософами серця. А проте, що й Чижевський відчував себе часткою цієї традиції, свідчить хоч би і такий анекдотичний епізод. У 50-х роках у Гарварді, на шикарному прийнятті в когось зі світочів гарвардської професури, славетний Дмитро Чижевський раптом серед розмови покинув поважне товариство, тому що побачив маленьке кошеня. І на подив усім він довгий час грався з кошеням, повзучи біля нього на підлозі і пестливо промовляючи до нього по-українськи. Адже, як він згодом пояснив, українська мова була для нього мовою любові. Я, Марко Роберт Стех. Більше про філософію серця ми поговоримо вже наступним разом. До зустрічі. Eye on Culture. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kohut with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. I am standing in the new and auspicious library at the Ukrainian National Federation on Evans Avenue, and I'm speaking with Slawko Boris, who's the president of the Toronto local. But this entire thing that's happening here is not Toronto, is it? Oh, well, it's starting in Toronto, but it's really including every branch of the UNF across Canada will be taking part in this, and then hopefully it will be opened up to the rest of the community and the broader community at large. And of course, we're speaking of the digitization of all of the books here, which we'll be getting into very shortly. This was a project that we had put together about 4 years ago, where we started. And we were sort of slow to get started. We were looking for a company that would provide us with a piece of equipment that would actually be able to do the job and not cost us, half the building. So we were able to find that recently. But really what spurred it on is really what's going on in Ukraine. We saw early on in the Maidan activities, a few, for example, the Prosvita in, I think it was Kharkiv, that was ransacked, and then they started burning books. That was really what triggered us to really get this project moving. Of course, we had to move here into this room because KONTAKT was moving here, and we have a collection of about 17,000 books. But when we saw that happen, we said, let's get this project going. And then more recently, of course, we see in Krim where they were burning books, teachers who were hired by the Russians burning books. That kind of stuff can't happen. Our collection is too valuable, and so we want to open it up to the world electronically. One of Toronto's resident librarian who's doing this for UNO National, Andrew Stevenson. Stevenson is from East or Western Ukraine? Western Ukraine, actually. Yeah, I thought so. Yeah, they got those names over there. This is the gentleman that's doing all the scanning and knows how this stuff works and everything. Can you explain
what's this machine? What this machine is doing? What this machine is doing is this is the book scanner. Although it doesn't actually technically scan, what it does is that it takes pictures of the pages as the mechanical arm turns the pages, and it creates high resolution images, which we then save on the computer and then transfer into another computer. And we use the program to take the pages, because some of them are in poor condition, they're either brown from age or because of the cheap paper that was used, and we then clean them up, make them a lot brighter, turn them to black and white, and then put them online, so that'd be much easier for people to read. Now, I assume that this piece of gear and the equipment that has been purchased isn't a $500 purchase. How are funds coming about for this? Yeah, so we have a fundraising campaign going. We also have a bit of a membership program here at the library. So people can come here today, 3 days a week we're open. We have a librarian, and people can come and do research or take out books on a membership basis. But also we're looking to the broader community. So of course, Ukrainian Credit Union has been very generous in sponsoring $10,000 to start off the program. The machine is not cheap. So you have to be clear, it's not a scanner that we bought. It's not a scanner like you can buy at Staples. This machine is actually a robot which takes the book and flips the pages automatically, scans them, and then what we do is transfer that into another piece of software that downloads all that information and actually digitizes the content, so that when we put it online, if you search for Taras Shevchenko in Google, it will be able to find Taras Shevchenko books in our collection and Just take by you to Taras them, Shevchenko. just by or whatever other search term, because all that text becomes actual text that can be searchable. How quickly does this machine operate? 1,800 pages per hour, which is roughly... Excuse me, again? 1,800 pages per hour. Wow. Couldn't we get a fast one? Like, it's 1,800 pages per hour. It's about four or five good-sized books per hour. That beats that. Put it down, close it, press scan. Oh, yeah. Yeah, we're far beyond the $40 printers that you can find at Walmart now, or whatever. 1,800 pages. Now that's at maximum. Are you operating at that capacity at all, speed at all times? It's good to work up to it, and it will depend on the fragility of the book, because some books have not weathered very well over the years, and so they're sort of falling apart. But the ones that have bindings that are still sturdy, those ones can take the arm, which is actually surprisingly, when we first got the machine in, we thought, well, this mechanical arm is going to be grabbing the pages. But in fact, it's actually surprisingly gentle. Donating or volunteering, we're also looking for people to help, not just with some of the stuff that we need to do here, but physically, or if people want to work with websites. So for volunteering or donations, unfcanada.ca, under the digital library section in there, it's called the digital knowledge section. You click in there and you can actually donate online. You can donate through Ukrainian Credit Union or of course by mail check. Tax receipts are issuable, so this is something that goes through the UNF Foundation for charitable purposes, and so it's a great one for the end of the year for everybody who wants to donate to a very good cause in the community. This is one I would recommend. If you have to pay a lot of income tax, what better place to make a donation Exactly. than National for this scanning? We've got three pieces of gear here, the big one, this computer, and you. Then you're the brains of the operation, right? I like to think so. Never sure sometimes, but yes, yeah. Be sure. I'm sure. Yes. So you've taken the pictures over there, you've transferred them to this computer, and now you're doing what? Well, now what we do is that we select a folder, and we open it up. And we have the raw images here, and then we just go through the process of cropping it down, removing the clamps that were holding the page down, changing it to black and white, which is much more readable than having some brown pages or what have you. And eventually the product will be a nice Ukrainian font, black and white, no curves, no wrinkles or anything like that. So you can't have a sick day, because then the whole thing just shuts down. Oh, no, I mean, fortunately, I come into work sick, I work healthy, I work... What a man. That's staying Ukrainian. If there's anything, actually, maybe it's not, but you stay Ukrainian, my friend, and keep up, and this is marvelous. Thank you very, very much. Thanks for your time. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kahut with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history.
Громадські оголошення «Що коли іде» спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Інститут краси та здоров'я Formula Life вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини. Наші класи відкриті для вас кожного місяця. В будь-який час можете приєднатися до наших класів. Повідомляємо про презентацію нової книжки під назвою «Jews, Ukrainians and the Євромайдан», автором якого професор Любомир Луцюк. Це відбудеться в неділю 30 листопада о годині 3 пополудні в залі Українського національного об'єднання при 145 Evans Avenue в Торонті. Українське національне об'єднання запрошує вас на майстерні. Чергова майстерня по відношенню до борщів і пампушок відбудеться у вівторок 2 грудня від години 7 до 9 вечора. В приміщеннях ОНО при 145 Evans Avenue в Торонті. Фундація «Допомога Україні» запрошує вас на вечір із вином і сиром із доповідачем Валерієм Чоботарем, 5-го батальйону Українського добровольчого корпусу, який обороняє литовище у Донецьку. Це відбудеться в п'ятницю, 5 грудня від години 7 до 9 вечором. Вступ по $50 від особи у Золотому Леві. Про свою присутність просимо повідомити на телефон 647 406 42 28. Косак колектив запрошує вас на навчання співу колядок в Інституті Святого Володимира в суботу 6 грудня від години 4 до 6:30 і в суботу 13 грудня від години 2 до 4:30 вечора. Організації українських професіоналістів і підприємців Торонто запрошують вас на Різдвяну ялинку, що відбудеться в суботу 6 грудня у приміщенню під назвою The Beer Academy при 75 Victoria Street в Торонті. За дальшими інформаціями просимо дзвонити на телефон 647 282 2611 або на вебсайт www.ucpba.ca. Запрошуємо вас на різдвяний ярмарок Silver Bells, що відбудеться в неділю 7 грудня від години 10 рано до 6 вечора. В культурному центрі Святого Володимира 1280 Dundas Street West у Оквілл. Відділ Союзу Україно-Канади імені Святої княгині Ольги запрошують вас на різдвяний ярмарок «Срібні дзвони» в неділю 7 грудня від години 10 години ранку до 6 вечора в культурному центрі Святого Володимира в Оквілл. Відділ Софії Русової Союзу Україно-Канади запрошує вас на щорічний різдвяний базар в неділю 7 грудня від 12 до 3 години пополудні в Українському православному соборі Святого Димитрія при 3338 Lakeshore Boulevard в Ітобоку. Український хор світанок при осередку Сум у Гамільтоні запрошує вас на свій концертний виступ в 3 годині, що відбудеться під час українського ярмарку в неділю 7 грудня від години 2 до 5 години при 241 Kenilworth Avenue в Гамільтоні. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує вас на відкриття виставки Станіслава Хоменка, що відбудеться в неділю 7 грудня о годині 3 пополудні, а сама виставка триватиме до 21 грудня. В нових приміщеннях Канадсько-української мистецької фундації при 145 Evans Avenue в Торонті. Запрошуємо вас на представлення 10-го тому «Історії України Руси» Михайла Грушевського і на відзначення життя і осягнень шановного Івана Яремка, що відбудеться в Інституті Святого Володимира при 620 Спадайна Евеню в неділю 7 грудня о годині 3 пополудні. Коса колектив запрошує вас на зимовий ринок суботу 13 грудня в Інституті Святого Володимира при 620 Спадайна Евеню. Від 11 до 5 базар, майстрування дідухів і майстер-клас співу, що відбудеться від 2 до 4:30. Також буде майстрування для дітей і мистецька виставка-концерт. Українська православна церква святого апостола Андрія Первозванного запрошує вас на храмове свято і канонічну візитацію преосвященнішого єпископа Андрія і 50-ліття священнослужіння митрофорного протопресвітера отця Юрія Гнятіва.
В неділю 14 грудня о годині 9:30 рано зустріч владики Андрія, в 10 годині архієрейська свята літургія і в 12 годині святковий обід з програмою «Вступ по $50». Запрошуємо вас на другий показ фільму «Поводир», що відбудеться у Humber Cinemas у четвер 18 грудня о годині 9 вечора. Цей фільм є кандидатом України на церемонії нагороди Оскара, які відбудуться у березні 2015 року. Група «Світло» запрошує вас на постановку «Різдвяна містерія», що відбудеться в суботу 20 грудня о годині 3 пополудні і в неділю 21 грудня о годині 2 пополудні у Factory Theatre при 125 Bathurst Street в Торонті. Громадські оголошення «Що коли іде» спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. От і кінець сьогоднішньої передачі. Дуже дякуємо за вашу увагу. Наступного тижня передача «Очима культури» буде присвячена історії розвитку української філософської думки. Якщо оглядаєте програму в Торонті в суботу ввечері, то негайно переключайтеся на радіочастоту 530 середніх хвиль, щоб о 9 годині попасти на початок програми «Радіо Контакт», якої проводить Тед Волошин і Уляна Глинчак. До наступного тижня я ваша ведуча Марта Czurylowicz. На все добре. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україна.